Хребта і болі дуже сильні в ногах від плоскостопія. Ну, не знаю від чого. Можливо, ще від чогось. Мені було дуже важко ходити сильні, практично постійні болі. Останній рік або півтора в стопах. Ну, і вчора після молитви дуже легко, просто тут на місці почали зникати симптоми. І коли я прийшла до хати, я відчувала тепло в стопах. Досить сильне тепло було. І, ну, можливо, десь, як казала вчора сестра Люда, десь щось може ще нагадати про ту біль. І так воно і було, воно десь щось старалося мені ще нагадати, але то було дуже віддалено. І я просто то не прийняла. Так як мені порадила сестра Люда, каже, то таке, як вам муха назойлива ще надоїдала, ви то просто виганяєте. І я про ту муху згадала, і я казала, те, що до мене повертається, то таке, як муха, я то просто відганяю. Я з тим не погодилася, і на сьогоднішній день, я просто сьогодні вже дуже сміло оділа взуття на каблуках, і мені зручно ходити, і я, десь, можливо, я не хочу лукавити, десь здалека, десь, можливо, ще щось є, але, я просто не приймаю того, я знаю, що то є процес. Я здорова, мене ноги, принаймні, не болять. Не болять. Я дякую Богу, я славлю Бога за то. І дякую, що приїжджають священники до нас, через яких Бог працює. Я дякую Богу за тих людей, через яких Бог працює. На зцілення, на вздоровлення, просто на благо людей.